Лісецька, Макаров, Висоцький та Ступка – всі разом у художньому музеї. Відомі люди та звичайні співвітчизники надихнули відомого дніпропетровського художника В'ячеслава Данилова на створення графічного циклу «Обличчя часу». Подібна виставка монументальних малюнків, а це саме малюнки, в нашому місті вперше. Присвячена вона ювілею митця та 40-річчю його творчості. Моторошно. З усіх боків за тобою спостерігають очі. Злі, добрі, зацікавлені, але жодне обличчя не є байдужим та порожнім. Вугільні та пастельні роботи на картоні – техніка непопулярна. Автори рідко виставляють малюнки на розсуд. З них зазвичай тільки починається робота майстра. А тут вони і є закінченою картиною – монументальною та сильною. Рисунок – це основа всіх видів діяльності. Живописи, скульптуры, монументально-декоративное искусство. И я всегда, сколько себя рисовал. Малюнки ніби зроблені на єдиному подиху твердими та впевненими лініями. Але це не застиглі портрети, а живі люди зі своїми емоціями та відчуттями. Я сделал выставку «Осознание времени, в котором я жил и живу». И тут вроде бы портреты, но это не портреты. Это через людей очень конкретных я свое отношение показываю. Или положительное, или сочувствующее, или отрицательное, или, в общем-то, такое довольно, скажем, горькое. Кожен твір стає філософським роздумом митця про місце людини у суспільстві, її значення в наш час. Казалось би, простий чоловік зображен, але це людина нашого часу. Це взгляд художника на цього чоловіка і на це час. І от коли художник відражає дух часу, він досягає вже своєї задачі. Володимир Куличихін переконаний, що кожну роботу треба дивитися, сприймати і розуміти. Вдивлятися у малюнки Данилова у художньому музеї можна до 10 листопада. Анастасія Гречникова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.